припинив врожай, збирають з полів, починається боротьба за його зберігання. Більшості українських аграріїв не по кишені орендувати елеватори, де всі процеси автоматизовані. Тож під сховища переобладнують колишні ферми та склади, розповідає представник асоціації фермерів. Це звичайний сарай для зберігання техніки взимку, але сьогодні він вимушений фермер використовувати для того, щоб зберігати тут зерно, тому що зараз недоцільно його здавати за копійки. За нинішніх умов, коли Росія блокує морські порти, невідомо, як довго доведеться зберігати урожай. Тож дотримання всіх правил вкрай важливе. По-перше, треба регулярно сушити зерно. Тут, приміром, це роблять у старий спосіб – лопатами, перекидаючи з місця на місце. Найскладніше – це знайти ресурси для того, щоб це зерно доглядати. Звісно, з власними силами. Якщо це фермер, він з сім'єю стає, працює, долучає родичів або ще якихось найманих працівників. В Одеському національному технологічному університеті проблему зберігання та переробки зерна вивчають вже більше 120 років. У спецлабораторіях аналізують всі показники якості збіжжя – консистенцію ядра, вміст жиру, білку тощо. Десь ми випікаємо, проводимо лабораторну випічку хліба і тестуємо зерно. Науковці кажуть, головне, щоб у зерносховищах була справна вентиляція, витримувався потрібний режим температури та вологості. Інакше збіжжя почне проростати, чи в ньому заведуться шкідники. Всі думають, що зерно – це просто статичний продукт, але зерно дихає і це живий організм. Тому дуже багато показників. Ну, волога – це такий ключовий показник якості, який дуже швидко може привести до псування зерна. Коли зерно спарюється, в ньому зменшується кількість клейковини. І це дуже погано, адже клейковина важлива. Без неї, приміром, не буде хліба в звичному вигляді. Коли зерно проростає, тому ферменти, які є у зерні, вони знаходяться у зародку, вони починають діяти і проходять процеси, біохімічні процеси, які супроводжуються зміною у клейковині, у білковому стані, у стані крохмалю. Крім того, зерно можна одразу і переробляти, найчастіше у борошно, але в Україні почали використовувати і більш просунуту технологію – поглиблену переробку. Це коли зі збіжжя вижимають всі можливі корисні речовини – органічні кислоти, ферменти та інше. Якщо сьогодні Україна має, скажімо так, середній виробничник в Україні, фермер, переробник, у середньому до 20-30 доларів прибутку на одній тоні зерна максимально, то країни, які займаються поглибленою переробкою, фактично ще 1-0 можуть доставити до цієї цифри. Звісно, аграріям наразі не до цього. Їм хоча б зберегти врожай в сирому вигляді. Днями в Міністерстві агрополітики заявили, найближчим часом в Україну буде доставлено спецобладнання для фермерів. Йдеться про так звані рукави для підлогового зберігання зерна. Очікується, що це розвантажить сховища. Андрій Настасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», єдині новини. У нас фуражна пшениця для кормів на внутрішній ринок, тому що порти не працюють і вивезти сьогодні зерно дуже